вами звукорежисера та відеооператора. Так, тримати. Молодці! Всім чисто, воно так. Сьогодні очікується сонячний та ясний. Камери вімкнені, екрани працюють. До ефіру все готово. Іро, у нас все готово. Розпочинаємо. Дубль перший. Усі сюди. Що на знімальному майданчику роблять діти? Майбутнє за нами. Палкий привіт нашим любим телеглядачам. В ефірі з вами програма «Зіркові посиденьки» та її ведуча Оля Домрадова. Якщо ви бачите нас на своїх телеекранах, то на вас чекає яскравий та цікавий сюжет, від якого ви не зможете відірватися. То давайте скоріше покажемо вам те, що для вас підготували. Ми, як ніхто, слідкуємо за трендовими та найяскравішими подіями шоу-бізнесу у нашому місті. І сьогодні, коли я дізналася, що у Львові відбудеться грандіозний фешн-захід «Main People», то не змогла його пропустити. Тому сьогодні ви разом зі мною відправитесь на одну з найстильніших тусовок цієї зими. Тому ходімо зі мною! Вже п'ятий рік поспіль цей проект збирає всіх, хто хоче зрозуміти тренди або хоче дізнатися про дитячу моду. Яскраві образи, найкрасивіші моделі та наші найбільш креативні модельєри. Атмосфера справжнього показу у святковому антуражі. Сьогодні тут представлені найкращі образи цього року, над якими працювали відомі стилісти нашого світу моди. Доброго вечора. Розкажіть, як вам атмосфера сьогоднішнього заходу? Добрий вечір. Сьогодні ми класно виступали у Львові. Дуже атмосферний зал, класні люди. Я дуже люблю Львів. Тут дуже, дуже добрі і душевні люди. Приїжджаєш, як вдома себе почуваєш. Сьогодні співала багато своїх пісень, і зал дуже класно прийняв. Дякую. Ну, Львов – это, в принципе, душа, поэтому, тем более, это хороший клуб, хороший праздник, почему нет, очень, очень круто, очень понравилось. Якими піснями ви сьогодні розважали людей? Ми розважали людей сьогодні тими піснями, які більш всього рятувались на раді. Так, багато підспівували. Знаєш, спершу нотки можна не впізнати, але потім вже приспів, все пішло, і люди розкачалися. І я думаю, що ми дуже класно співпрацювали разом з людьми, так що було круто, дякую. З такої нагоди я хотіла запитати, чи у вас будуть якісь новинки у музиці? Тут ти попала на 100%, бо вже зовсім скоро Новий рік, і в наступному році, це зовсім скоро, ми випустимо класну пісню, під яку треба буде, неможливо буде сидіти на місці, і треба буде танцювати. І від тебе ми, до речі, теж чекаємо TikTok, будемо разом записувати, бо це буде дуже така класа, драйвова. Організатори модного шоу підготували для гостей заходу найкрутіші бренди України. Запальні танці, топових диск-жокеїв, дивовижні солодощі, несподівані презенти, тематичні фотозони, фото та відеозйомку для всіх бажаючих. А зіркою став неповторний Алексєєв, кумир багатьох дівчаток. Доброго вечора. Розкажіть, які образи ви сьогодні презентували. Добрий вечір. Сьогодні одна із колекцій була представлена, це весення колекція 22-го року. Це молодіжна, стильна
под такой рэпчик, хип-хоп. И мы, это вторая наша коллекция сегодня представлена. И я хочу поблагодарить организаторов за такое крутое мероприятие, праздник. И, конечно же, наших моделей, которые приехали с нами сегодня на это мероприятие. Расскажите, как вы створювали свою коллекцию? Создавалась коллекция так внезапно. Это решалось все буквально за месяц. Вот. Но хотелось что-то такого крутого, молодежного, чтобы девочки и девочки-модели, и с нами есть парень сегодня один приехал на это мероприятие, чтобы они были именно такие крутые, стильнячие, ну, как в принципе и все хотят быть из молодежи. Какие ваши впечатления о участи в этом проекте? Восхищение, конечно, эмоции просто зашкаливают, переполняют. Мы знали, что будет крутое мероприятие, но ожидания, как бы, то есть оно еще круче, чем мы ожидали. Расскажи трішки більше про плани на майбутнє. Планы, конечно, у нас есть и очень такие большие. Мы создаем просто не только вечерние наряды, вот стильные, как сегодня показывали. Первая коллекция была вечерних платьев, потом под хип-хоп. И мы еще создаем и школьную форму коллекцию. То есть и на будущее мы только вперед будем двигаться и радовать наших моделей, радовать организаторов нашими коллекциями. Привіт! Розкажіть, як вам брати участь у цьому проєкті? Це дуже захоплює всіх нас і показує наш рівень, наш опит, який ми показуємо для всіх наших, як сказати, покоління. І це, я не сподіваюся, буде далі розвиватися. Як ви готувалися до цього проєкту? До цього проєкту ми готувалися так. У нас була репетиція в Одесі, ми там пройшлися по сценам, тріо, позам, а потім нам скинули репетицію, хто не зміг приїхати, і ми відпрацьовували це вдома. Як вам візит до Львова? Мені дуже подобається Львів, це історичне місто, я вважаю. Тут дуже гарно, все дуже естетично. Мені подобається шоу «Main People». Ми тут виступаємо вже не вперше, і я вважаю це дуже круто, тому що ми круті, і наш дизайнер теж. Атмосфера цього заходу надихає робити цю зиму особливою та казковою разом із крутими образами та знайомством із новими людьми. Ви навіть не уявляєте, як тут багато яскравих дизайнерів та стилістів. Навіть не знаю, чи встигли ми познайомитися зі всіма, але не біда, у нас є ще багато часу для цього. Доброго вечора! Як вам атмосфера заходу? Як до нього готувались? Мы долго готовились к данному мероприятию, фэшн-шоу. Сегодня очень искристая атмосфера. Нам очень понравилось, нас очень тепло встречали. Какие образы вы сегодня готовили и как вы их представили? Мы сегодня представили коллекцию «Галицкая княжна». Наши женщины, наши дамы великолепные. Каждый образ, он по-своему интересен и несет за собой определенную нагрузку смысловую, которую мы сегодня продемонстрировали нашим гостям. Розкажіть більше про образи, які сьогодні представляли. Ну, насправді, колекція створена в сучасному стилі бохо для жінок, які хочуть зберегти свою статусну культуру і хочуть позиціонувати себе. –
Захід перебуває у повному розпалі, але наш ефірний час добігає до кінця. І нам вже потрібно прощатися. Ми продовжуємо відкривати вам нові та зіркові події вже наступного разу. А ви обов'язково підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбуці та Інстаграмі, аби не пропустити свіжих репортажів з крутих подій. З вами була програма «Зіркові постеньки» та її телеведуча Оля Домрадова. До нових зустрічей! Усім па-па!